Для уряду дуже важливо, щоб українська економіка запрацювала, і тут необхідно, щоб український парламент проголосував остаточно за законодавство, яке дозволяє проводити прозору і чесну приватизацію. І це ще один шлях того, яким чином залучати іноземні інвестиції в країну. Я би це назвав навіть основним шляхом залучення іноземних інвестицій в країну в 2016 році. Після декількох десятків спроб нам все-таки вчора вдалося проголосувати в першому читанні закон про чесну і прозору приватизацію. І я хотів би подякувати членам парламенту за те, що нам все-таки є можливість проголосувати цей закон і в поточному році провести приватизацію на кшталт тієї, яка була проведена майже 10 років тому по Криворіжсталі. Сподіваюсь, що першим таким об'єктом це буде Одеський припортовий завод. І ця приватизація повинна стати взірцевою в частині залучення справжнього інвестора і отримання максимальної ціни від цього об'єкту. З одного боку, це сотні мільйонів доларів для українського бюджету, які підуть на розвиток економіки. З іншого боку, це інвестиції, це нові робочі місця і це нові стандарти управління компанією, яка приватизована.